Будувати означає творити. На відміну від людей інших професій, які будують лише своє життя, є ті, хто будує усе для нього. Майже все, що робить наше життя зручним та комфортним, існує завдяки будівництву. Саме про таких легендарних людей на тлі епохи масштабного будівництва йдеться у новій книзі. Ми печатаємо людях, які живі або ушли в нас із житті, але, тим не менше, є залишилися свідчителі подій. Значить, или они сами были участниками событий, значить, и стараемся с ними работать и издавать. Створювали історію про місто безпосередні учасники та свідки подій 60-х, 70-х, 80-х років. Спогади – основа, на яку спиралися автори. Один із живих свідчителів, який творив історію в Кривбасі, знаменитий наш строїтель Антопольський Борис Михайлович. Ему 90 с чем-то лет уже. То мы попросили Гаевского Валерия Дмитриевича. Он, к сожалению, уже ушел из жизни. Вот. Он работал с ним несколько лет. У книжці яскравими художніми фарбами описано чимало білих плям часів півстолітньої давності. Вже під час презентації дехто із гостей не стримував цікавості та починав читати сторінка за сторінкою. Сейчас я немножечко просмотрела вот эту книжку, да, о коксохимии очень много сказано. О директоре там Криштопе Виталь Федорович, я при нем работала, знала, как бы так вот. Но еще до конца не успела я познакомиться, она очень интересная. Потому что читаешь книгу и вспоминаешь, как все было, как ты работал в то время. Книжка буде цікавою для старшого покоління і корисною для сучасного читача, особливо будівельників, нинішніх і майбутніх, наголошують автори. І обіцяють, це не перше видання, але й не останнє. Адже в нашому місті ще є чимало людей, про яких є що написати. Людмила Васюта, Максим Пономарьов. Цей день.